Є неприпустимим, коли Російська Федерація з окремими країнами-членами Європейського Союзу хоче обійти Україну з будівництвом газопроводу Nord Stream 2. Це неприпустимо. Це проти інтересів Європи, це проти інтересів України. І мова не тільки в тому питанні, що Україна завдяки так званому цьому проєкту. А це є геополітичний енергетичний проєкт, втратить 2 мільярда американських доларів на рік доходів. Хто це буде компенсовувати? 2 мільярда доларів. І мова не тільки в тому, що Польща втратить близько 800 мільйонів доларів, що Словаччина втратить близько 200 мільйонів доларів, а мова в тому, що це робиться, начебто, під прикриттям, що Європа диверсифікує. Постачання газу ну це неправда. У вас один клієнт, російський Газпром, який намагається вас здурити і побудувати п'ять різних газогонів для того, щоб обійти виключно Україну. Нам вкрай важливо зберегти вільну торгівлю у світі. Їй нема альтернативи. Будівництво і ізоляція окремих економік, фактично націоналізація економік. Призведе до бідності і не тільки мілітарних війн, але й торгових війн. І тому продовження вільної торгівлі, реформування світової торгівельної організації, надання їх їй реальних повноважень в тому, щоб за порушення правил вільної торгівлі була жорстка відповідальність, є запорукою того, щоб наші економіки росли, щоб у нас збільшувалися інвестиції, і щоб у нас була створена. Однакова економічна система, яка дає можливість збільшити доходи бюджетів, яка дає можливість збільшити соціальні стандарти для наших громадян, яка дає можливість розвивати економіку, створювати робочі місця і боротися з бідністю у світі. Одно з ключових питань сьогодні це інформація, або точніше фейки і брехня. Російська пропагандистська машина. Пішла на сотні кроків вперед, про які навіть не міг мріяти Гебельс. На біли кажуть чорне. зрадників роблять героїв. З убивць роблять чесних захисників російського отечества. Якщо ми, як вільний світ, не протипоставимо нашу інформаційну кампанію, яка базується виключно на правді, фактах і доказах. То ця геберсельська пропаганда російською мовою буде захоплювати уми наших громадян. Але правда все рівно, правда завжди виграє.